Настя, а ти знаєш, що у нас в таборі знаходяться справжні переможці Євробачення цьогорічного? Що? Той рок-гурт точно зараз в Італії, цього бути не може. Та чесно, я тобі говорю, Настя, я ж петиції кожного дня, і вони дуже старанно готувалися в актовому. Здається, я зрозуміла, про що ти. Зустрічайте, на сцені команда Emeralds із танцем Begging. Why the fear for the need to replace me?